З 9 ранку у Палаці студентів ДНУ відкрилась єдина у Дніпрі виборча дільниця. Інша запрацювала у Жовтих Водах. На дільницях були кабінки для таємного голосування та бюлетень з 6 кандидатами. Так, у Національному університеті імені Олеся Гончара сьогодні обирали нового ректора. У списку виборців понад 1500 людей – викладачі, науковці, студенти. На кожному факультеті обирали своїх представників на конференціях. Студенти мого факультету дуже відповідально віднеслись до цього питання. Ми навіть збирали всіх представників, кожен з них вивчив програми і вони навіть змогли вести дискусію. Тому сьогодні всі прийшли і зробили свій вибір. І студенти, і працівники ДНУ впевнені, перед новим керівником стоять складні завдання та виклики. Він або вона має бути людиною рішучою та зваженою. Зараз задача, на мій погляд, полягає в тому, щоб застабілізувати ситуацію, перший момент, а далі вже йти до збільшення показників, ну, як і хочете. Давайте можемо вибрати показник наукової діяльності. Він у нас достатньо високий, але все ж таки його можна і є куди підвищувати, розумієте? Так само, що стосується освітньої діяльності. Ріст має бути в усіх напрямках. Аби вибори у ДНУ відбулись, кажуть, в організаційному комітеті явка має складати 50%. Однак і працівники, і студенти до голосування поставились відповідально. На 3-ю годину, коли закривались обидві виборчі дільниці, за майбутнього ректора проголосували майже 80% виборців. Ми підбиваємо підсумки і всі документи, протокол засідання організаційного комітету з результатами передаємо до Міністерства освіти і науки. І рішення далі за Міністерством освіти і науки України. За підрахунком голосів слідкуватимуть спостерігачі та самі кандидати. У виші також зафільмують процес, аби не виникало підозр про фальсифікації. Кожен бюлетень піднімається, визначений член комісії показує бюлетень і говорить, скажімо, Іванов. І поклали туди, де табличка з прізвищем Петров, розклали все. Комісія працює злагоджено, є спостерігачі, атмосфера на виборчій дільниці доброзичлива, робоча, така, як має бути от в цей день. Аби вибори ректора ДНУ відбулися в один тур, кандидат-переможець має набрати понад 50% голосів. Якщо ні, другий тур пройде під самісінький новий рік – 31 грудня. Інна Таранець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».